вітаємо! Зараз ми поглянемо, як виглядають шпинати від компанії Sakata у теплиці. Представлені два основних шпинати. Це шпинат Apollo. Він зараз середнього розміру. Листочки ще можуть розвиватися, але вони вже досить крупні, як ви бачите. Особливо на прикладі з моєю рукою, наприклад. А вже більш зрілий і дорослий шпинат Clipper. Бачите, у нього дуже велике листя. Листя багато. Кустик дуже врожайний. Як бачите, немає поганих листочків. Майже всі його кустики приблизно одного розміру. Не пошкоджені, не вразилися шкідниками.